Здравствуйте. Здравствуйте, с праздником. С праздником. С праздником. Добрий день, шановне господарство. Добрий день, люди добрі. Ви гостики чекали. Сьогодні ми віншуємо свято. Слава урожаю в закромах, слава караваю на столах. Слава працьовитим рукам, слава працівникам. І якої ж свято без гульні, обов'язково. І ось наша господинка привезла для вас сільську лотерею. Приходьте, коли ласка. Смелей, подиходьте. Усі, пожалуйста. Бетон молока. Бетон. Рыба.